Тисячу подушок, півсотні пар робочих рукавиць, понад 100 комплектів постільної білизни, 100 пар теплих шкарпеток для військових пошили та зв'язали волонтерки Житомирського відділення Всеукраїнської благодійної організації «Турбота про літніх в Україні» за останніх 5 місяців. 32 жінки віком від 59 до 82 років працюють щодня у майстерні. Марія Карук – одна з найстарших в організації. За останні 2 місяці самотужки зв'язала 21 пару шкарпеток. Я хочу побільше в'язати. Де? Вночі встаю, в'яжу. В'яжу носочки, щоб нашим воїнам було тепленько в ніжках. Я почула, що деяких пообмерзали ноги, я не спала ніч. Дістала вже тих, і світера достаю, і все мені несуть. Всяких не то. Я різні узори роблю, щоб їм приємно було. Ніби це ніби оберіг. Земля чорна, а червоне – це кров, яку вони тіряють на війні. Та я готова юшку пісну їсти, аби та щось робити для наших воїнів. Любов Підопригора до Житомира приїхала з Харкова. Приїхали ми сюди, втекли від цієї страшної війни. Оця бомбіжка, це просто, ми ж не спали ні вдень, ні вночі. Було дуже страшно. І в один момент беремо сумки, в яких можна було положити, що там, сорочку, документи. І пішли. Ми раді в тому, що ми допомагаємо. І що ми оце шиємо, подушки робимо на фронт або в госпіталь. Треба щось робити для того, щоб у нас була перемога. З початку війни у 2014-му українські військові назвали житомирських волонтерок «бабусин батальйон». З 2014 року ми почали шити спецовочні рукавички, шкарпетки в'язали, подушечки, шили наші знамениті труселя, як хлопці кажуть, бандани тоді були актуальні. Сьогодні шиємо спецовочні рукавиці, балаклави, подушки, постільну білизну. Все це робиться для наших хлопців, для ЗСУ. І також тут в тилу дуже багато потребують допомоги. В госпіталь шиємо, в лікарні, де відкриті відділення. Шиємо дуже багато. Кожного дня відправляємо. Сьогодні волонтерки передали військовослужбовцям з 95-ї бригади частину подушок, теплих шкарпеток та балаклав. Балаклави дуже зараз актуальні. Балаклави, їх потрібно, тому що коли їдеш на броні, зверху, а люба ж погода, там мороз, не мороз, ти все одно зверху на броні. І то ти обматуєш лице і арафатками, балаклавами, всім, що можна, щоб не обвітрити, щоб не обморозити собі лице. Да. Дякую за їхню працю, за те, що вони дбають про нас, стараються, думають про нас. Всі ці речі, які ви нам, так сказати, подарували, ми віддамо хлопцям. Зона бойових дій. В'язати, кроїти, шити і передавати на потреби військовим волонтерки будуть. До перемоги будемо шити все, що необхідно, все, що ми можемо, все, що в наших силах, ми все зробимо. Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький, Суспільне, новини, Житомир.